друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 29 вибухів у Криму – страшна ніч. Після вчорашніх ударів по Джанкою, де повністю рознесли оборону аеродрому, а також знищили гелікоптери. Нова хвиля дронів паляниця за півострів. 13 листопада вночі Путін отримує удари по своєму сакральному мото. Пролунала серія вибухів на аеродромі Кача. Росіяни прийняли рішення, який флот вони видуватимуть авіацію з-під удару острова. Сьогодні в день та вночі над Кримським мостом можна буде помітити понад 150 різних борців на малій висоті. Путін відводить авіаційні війська за півострову. Пілоти відмовляються бути на аеродромах та сідати в літаки, адже вони до моменту вильоту стають гарними мішенями. Після захоплення вишок Буйка, знищення ППО та радіолокаційних станцій півострів повністю сліпий. Українські дрони та ракети кошмарять, як тільки можуть. Російська протиповітряна оборона в Криму не може впоратися з ракетами західного виробництва, які отримала та використовує Україна. Є і наші ракети та нові дрони-паляниця. Олександр Мосієнко зазначає наступне. Українські дрони демонструють інвесторам свою ефективність безпосередньо на полі бою. Дрони трансформують поле бою, і сприйняття ведення війни дрони вдосконалені, і Україна це демонструє. Я можу сказати, що у Кремлі сильно спантеличені тим прогресом, який Україна здійснила. Вони бояться цього, бо вже немає належних способів реагування. Лінійка і різноманітність тих дронів, які виробляються і модернізуються настільки широко сьогодні, що не знають, що з цим робити. Ми отримуємо щодня зведення про дрони, які атакують ті чи інші об'єкти. Це означає, що це виробництво вже масштабується. Заява Сибігі підкреслює, що необхідно укладати в українську оборонну промисловість, тому що це перспективно. Є досвід бойового застосування. Ці моделі пройшли досвід бойового застосування в умовах активної протидії противнику. Коли йдеться про те, що розроблений Україною дрон зумів пройти ешеловану протиповітряну систему оборони Росії, система радіоелектронної боротьби та протидії різноманітними засобами та елементами противника, стає зрозуміло, що технологія зацікавить багато країн, тому дійсно перспективи розвитку цієї галузі досить серйозні. Я думаю, що це буде одним з елементів оборонної промисловості та подальші роки. Я можу сказати, що в Кремлі в Росії зараз дуже сильно спантеличені українським прогресом. Вони бояться цього, тому що немає належних способів реагування. Українське озброєння стало однією з причин, чому Росія не використовує ті ж самі С-300, С-400, які активно для обстрілів України, як вона це робила раніше рік тому. Причиною є не тільки те, що ці ракети закінчуються. Російським військам необхідно приберігати ракети для того, щоб протиповітряної оборони працювати, тому що вони не знають, а що може бути використано Україною ще, які військові цілі Україна буде атакувати, якими темпами дронів. Щойно ми побачимо візит інвестиційних наших партнерів інших країн, можна буде сказати, що це також буде й мотивація для того, щоб надавати більше систем протиповітряної оборони Україні і закривати наш повітряний простір. Тобто інвестиції у військово-промислові комплекси, захід сюди компанії, які будуть співпрацювати, кооперувати, просто вкладати гроші. Це також інвестиція у безпеку України, адже неодмінно разом із тим імітуються і тимуться рішення про надання додаткових пакетів допомоги, які міститимуть засоби протиповітряної оборони. Українська ракетна програма триває, але тут необхідно шукати баланс між ціною і якістю. Тобто ми не можемо собі дозволити надзвичайно дорогу ракетну програму, але ми можемо взяти масовістю. Тобто ці ракети можуть бути простішими. Вони можуть бути з меншою бойовою частиною, летіти на далекіші відстані, але їх може бути багато, що створить серйозне навантаження для російської системи протиповітряної оборони. Особливо разом з дроновими атаками, якщо це будуть комбіновані атаки з використанням різних типів дронів і ракет, Росія витрачатиме більше ракет у своїх зенітно-ракетних комплексах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!